В Національному агентстві з питань інформатизації при президентові України відбулась прес-конференція, присвячена результатам участі української делегації у всесвітньо відомій виставці CeBIT-97. Ранком у п'ятницю вузьке коло журналістів та бізнесменів, що працюють у сфері інформатики, зібрались у приміщенні Національного агентства з питань інформатизації. У затишному конференц-залі голова агентства Олександр Матов разом з членами делегації НАІ до Гановера звітували про цьогорічний сезон України на Всесвітньому ярмарку інформаційних технологій CeBIT-97. За розпорядженням Кабінету міністрів, саме Національне агентство з питань інформатизації при президенті України з 13 по 19 березня представляло у Німеччині наші підприємства – приватні та державні. Безумовно, CeBIT – це місце вирішальної битви за користувача всього цивілізованого світу. Не випадково кількість українських фірм-учасників та організацій на цій виставці збільшується рік у рік. Нині наша держава посіла вже 25-те місце серед 59 країн за кількістю площ для експозицій. Вона склала 304 квадратних метри. А цей показник, до речі, перевищує експозиції наших найближчих сусідів – Росії та Білорусі. Щодо державної підтримки українського виробника на цій виставці, то вона була мінімальною. В Україні вже сформувалось солідне коло приватних фірм, здатних самостійно виїжджати на такі форуми, і, що головне, повертатись з пакетами замовлень на рік вперед. Журналістів цікавили і архітектурні якості експозиції України. Пан Росоловський засвідчив, що зовнішній вигляд української експозиції було високо поціновано і господарями виставки, і гостями. Зрештою, комерційні здобутки самі ілюструють цьогорічний успіх. Україна вигідно виділялась різноманітністю представлених продуктів. Отже, керівництво агентства з питань інформатизації налаштовано вельми оптимістично. Не будемо ховатись, цьогорічний CeBIT додав і нам доброго настрою.